В Одесі 20-та година. В ефірі 7-го каналу «Новини». В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. І ми підбиваємо інформаційні підсумки п'ятниці. Терміново рятуйте Одеський припортовий завод. Саме такий відчайдушний меседж на позачерговій сесії надіслали депутати Южненської міськради прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Нагадаю, флагман української хімпромисловості зупинили ще у квітні 2018-го. Вже у жовтні на ОПЗ почалися проблеми з виплатою зарплати. Висококваліфікований персонал масово звільняється. Через зупинення підприємства існує і загроза екологічної катастрофи в регіоні. Всі переговорні можливості стосовно відновлення роботи Одеського припортового заводу містоутворюючого підприємства вичерпані. Колектив знаходиться на межі страйку і готовий до дієвих методів захисту своїх прав та інтересів. На думку керівництва ОПЗ, є лише один шлях врятувати підприємство. Для этого нам нужен стабилизационный кредит, который нам позволит рассчитаться за энергоносители. И мы за счет этого сможем привлечь дополнительных инвесторов, которые помогут нам запустить наше предприятие. Саме його проситимуть працівники УПЗ у Кабміні. Більше про ситуацію на підприємстві дивіться вже у суботу о 20-й годині. Активісти закидали червоною фарбою будинок посадовця адміністрації морських портів, який минулого тижня стріляв у знайомого. У такий спосіб хочуть привернути увагу до цієї справи та змусити провести чесне розслідування. В активістів є побоювання, що посадовця АМПУ лишать непокараним, адже йому досі не вручили підозву, та й самі правоохоронці ще не спілкувалися з ним. Якщо Білеївська прокуратура не хоче довести до суду Линча, если Белевская прокуратура не хочет довести до народного самосуда, я думаю, им стоит работать по закону, несмотря на то, что их чиновник. После вот сейчас он пустил кровь в этом дворе, он расстрелял здесь человека, он выпустил в человека две обоймы, безнаказанно забил его ногами. Это говорит, показывает, что это бывший мусор. Мы хотим отметить это место красным цветом, что здесь была пущена кровь людей. Конфлікт стався минулого тижня в Суворовському районі на території приватного будинку на вулиці Агрономічній. Справою займається Біляївська поліція. За словами активістів, її представник в усній бесіді відповів, що постріли у людину оцінюють як самооборону. Це обурило людей, тож вони прийшли до обласної прокуратури. На сьогоднішній день веде діло Беляевская полиция, они не видят следы преступлений, говорят, что это была самооборона. На самом деле это было избиение, это было видно на видео. У прокуратурі області кажуть, наразі відкрито декілька кримінальних проваджень. Зокрема, це хуліганство з застосуванням зброї. Також було проведено обшук помешкання чоловіка, який стріляв. Арешт наклали на деяке майно. А от уже в рамках окремого кримінального провадження перевірятимуть, звідки взялася зброя. Учасники конфлікту подали заяви до поліції, оскільки обидві отримали тілесні ушкодження. Коли людина вийде з лікарні, то буде вже призначено експертизу по його тілесним ушкодженням, яка саме констатує, які саме тілесні ушкодження, який ступінь тілесних ушкоджень. Про підозру наразі нікому не повідомлено. Також хочу сказати, що зараз органи поліції встановлюють місцезнаходження іншого фігуранта, а саме в якій з лікарень він перебуває. Оскільки була інформація про те, що він перебуває в лікарні, у нього теж тілесні ушкодження. Упродовж дії воєнного стану всі об'єкти цивільного захисту Одеської області підготують до роботи. Про це мовиться у плані дій, який сьогодні затвердили на оперативній нараді у Києві. Ми даємо право урядам Державної служби надзвичайної ситуації проводити перевірки об'єктів цивільного захисту, а також ми запускаємо той процес, який повинен підготувати безпосередньо, як центральний рівень органів виконавчої влади, так і територіальні органи виконавчої влади на місцях разом з органами місцевого самоврядування до координації і готовності до будь-яких подій. Урядовець також повідомив, що 4-5 грудня в Україні відбудуться командно-штабні навчання щодо дій в особливий період.
Масштабна пожежа на вулиці Василя Кандинського. Займання сталося пізно ввечері на другому поверсі будівлі. Ймовірно, через несправність електропроводки. За словами мешканців, на виклик пожежники їхали досить довго. Пожарні приїхали, у них вода замерзла в машинах. І час стояли, чекали, поки воду привезуть. Другий етаж весь повністю. Все імущество, все згоріло. Все, що було, все, що нажито годами, все згоріло. Евакуювати з будівлі дітей власникам довелося самостійно. На щастя, ніхто не постраждав. Всі дзвонили, сусіди, той сусід, всі бігали, дзвонили, всі кричали, караула, машини приїхали через 2 години. Без каплі води, якого х**у не приїхали. У обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що на виклик прибули через 6 хвилин після дзвінка. Пожежу ліквідували 40 осіб та 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки. По прибуттю перших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено загорання покрівлі двоповерхового житлового будинку. Пожежу було підвищено до рангу пожежа ранг номер 2. Пожежно-рятувальні підрозділи працювали в складних умовах. Це було пов'язано з тим, що дана дільниця знаходиться у безводному районі. А я зазначу, загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють. Допоможіть врятувати тварин. Німецький притулок потребує підтримки. У зв'язку з морозами тваринам вкрай необхідні теплі речі. Очень бы мы просили приносить крупные вещи, чтоб, например, ковры, теплые пальто, любые пальто из натуральных тканей. Пальто из синтетических тканей просьба не приносить. Не приносить пуховые одеяла и подушки. Не приносить мелкие вещи, там кофточки, маечки и так далее. Это все животным не подходит. Якщо речей багато, то волонтери самі вивезуть їх машиною. Для цього потрібно зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Предмети обігріву можна приносити щодня в офіс на вулиці Юрія Олеші, 10, з 5:30 до 8:30 вечора. У вихідні – з 4-ї години вечора до 8-ї. Новий курс школи місцевого самоврядування стартує вже цієї суботи. На теоретичних та практичних заняттях викладачі навчать одеситів контролювати міську владу та бюджет. Цього разу курс триватиме 1 місяць, щосуботи з 1 по 22 грудня. Головним завданням буде написання проєктів рішень на сесію Одеської міської ради. На сьогодні, як це не странно, але самі горожане достатньо мало, достатньо плохо знають, взагалі, як працює їх місцева міська влада. Какові функції мера, какові функції сполкома, какові функції депутатського корпусу, як формується міський бюджет, откуда беруться гроші в цьому самому міському бюджеті, як вони тратяться і як вони, на самом деле, опять же, должны тратиться. І от ці всі питання, вони піднімаються в процесі навчання в школі місцевого самоуправління. Аби приєднатись до групи, треба написати на сторінку школи місцевого самоврядування у Фейсбук. Або просто приходьте на перше заняття о 9:30 в суботу, 1 грудня, на вулицю Базарну, 25. Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, якого кольору твоя шкіра, просто повір у себе і тобі допоможуть. Так співають у одному з одеських ліцеїв і вже 20 років втілюють ці слова у життя. Як святкували річницю професійної підготовки учнів із вадами слуху в навчальному закладі та чого досягли випускники – дивіться далі у сюжеті Надії Бондаренко. Зворушливий виступ підготувала одна з випускниць Одеського професійного ліцею технології та дизайну. Майже увесь свій час вона присвячує навчанню дітей та спілкуванню з ними. Я зараз працюю в школі-інтернат 97 для дітей з недостатками слуха. Я учусь в університеті Ушинського.
И сейчас уже на четвертом курсе. Последний год мой, я заканчиваю. Я учитель ритмики, и мне очень интересно работать с детьми, давать им свои знания, свои эмоции. За словами директора ліцею, навчати дітей з вадами слуху разом з усіма у закладі стали в 1998 році. Інклюзивну освіту започаткували на прохання батьків і зараз дуже раді тому рішенню. Ребята, які у нас вчаться здесь, это больше 270 человек за 20 лет. Хочу подчеркнуть, что мы не специализированное учебное заведение, мы занимаемся вот самостоятельно этой работой. Наталя розповідає, заради щасливого майбутнього учнів у ліцеї подолали багато труднощів. Фінансуванням та розробкою спеціальної програми навчання. Зараз можуть запропонувати адаптивну інклюзивну освіту, безкоштовне навчання сучасним професіям, стипендію для учнів та гарантоване працевлаштування. Вот даже смотреть на эту экспозицию этих ребят, это тоже наше будущее, так сказать, это профориентация, будущее нашим учащимся, которые придут к нам обязательно, потому что уже вот маленькими они демонстрировали одежду, выполненную руками наших же детей. Експозиція – це проект однієї з перших випускниць ліцею – Наталії Пугач. Вона зараз живе у Італії. Вона створила проект этот, вона його нарисувала. Ребята, которые у нас учатся, портные, они изготовили эту продукцию. Фотографы, которые у нас учатся, сделали проект, фотопроект. Ну и дизайнеры, которые у нас все вместе, которые есть определенная группа, собрали это и сделали сегодня вот эту инсталляцию для того, чтобы мы могли ее любоваться. Власний дизайн одягу – особливий привід для гордощів. Майже всі в ліцеї носять сукні, які шили учні. Вбрання директора – не виняток. А професійні покази мод тут – звичайна справа. Тут не нарікають на важку долю та соціальні бар'єри. Вже 20 років роблять все заради навчання та творчого розвитку дітей з вадами слуху. Ці дивовижні речі, які зробили місцеві учні, яскраве тому підтвердження. Надія Бондаренко, Володимир Ульянов, 7 канал. Резиденцію добра відкрили у нашому місті. Це благодійний проект, завдяки якому волонтери збиратимуть індивідуальні та загальні подарунки для дітей. Наша ідея, наша задача – не тільки допомогти тим дітям, які знаходяться в трудних ситуаціях, життєвих ситуаціях, але також і виховати в самих собі добро, и милосердие. И когда мы это воспитаем в себе, наше общество станет намного лучше. Одесити можуть допомогти канцтоварами, шкарпетками, в'язаними речами, засобами особистої гігієни та не тільки. Історія насиченого подіями життя племен і народів, для яких батьківщиною були землі тепер вже Великомихайлівського району Одеської області. Двотомник «Невідома Гросулівщина» під загальною редакцією історика Володимира Долгова презентували в бібліотеці Грушевського. Один із співавторів розповідає, на реалізацію проєкту пішло близько 3 років. За цей час вдалося зібрати унікальні архівні документи. Первая книжка в рамках этого проекта касалась самой древней истории Великомихайловского района. Здесь уже сборник разных таких коротких статей, исторических очерков по истории Великомихайловского района 19-го и 20-го, и даже затрагивает начало 21 века. «Дракон у нашій свідомості» в оперному театрі анонсували прем'єру вистави незвичного формату. Під час виступу артистів над сценою демонструватимуть кадри Майдану, подій 2 травня та різних збройних протистоянь. Так митці хочуть показати події, що відбуваються у суспільстві, та як вони впливають на кожну конкретну людину. Ми нікого тут не звинувачуємо, на кого пальцем не показуємо. Це тема тоталітаризму, піднята в Шварця. Але для мене дуже важливий мотив є тоталітаризму і фашизації не суспільства, а свідомості однієї людини. От це все відбувається в свідомості однієї людини. І дракон – це не там, а дракон – це в нашій свідомості. Водночас в оперному театрі розповіли про створення спеціального фонду. Він займатиметься розвитком та підтримкою вистав, а також популяризацією опери в суспільстві.
фонд будет заниматься продвижением постановок Одесской оперы, будет заниматься привлечением новой аудитории, новых медиа, которые раньше не писали об опере, считая, что это что-то далекое, непонятное и вообще непонятно, как об этом писать. В общем-то, мы будем заниматься всем тем, что занимается менеджмент ведущих мировых оперных театров. Яскраве світ очима дітей. Конкурс дитячого малюнка зібрав більш ніж 300 робіт в арт-галереї «Чайка» на Катерининській площі. Загальна тематика – здорове харчування і життя. Тому можна побачити ілюстрації радісних людей, тварин, корисної їжі, квітів та фруктів. Я нарисувала натюрморт з фруктами. Победила, виходить, в чому? Ну, второе місце. Я нарисувала гратографію, називається гратографія «Як збиваються мрії». Я хотіла своєю картиною показати, як може бути спокійно у людей, щоб люди почувствовали своє добро. Конкурс традиційний та проходить вже понад 9 років. Цього разу прийняли малюнки дітей не тільки з Одеси, а й з області, зазначають організатори. И мы продолжаем это делать. Сегодняшнее сложное время. И мы очень рады, что в Одессе, Одесской области так много талантливых детей. Вы, наверное, прошли, посмотрели. Действительно интереснее. Конкурс это на высоком уровне, потому что при проведении конкурса присутствуют известные художники. Каждый ребенок талантлив по-своему. Ну, а мы родом все из детства, как говорил Экзюпери. Здесь по номинациям 5 лет, 7 лет и более старшие. Я как член жюри к старшим работам относился с каким-то большим требованием, потому что 15 лет – это уже время больших ожиданий, это уже творчество. Усього визначили більш ніж 30 переможців у номінаціях. Кожен маленький художник отримує диплом та солодкі призи. А найкращі роботи можуть потрапити на закордонні виставки. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Слідкувати за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го телеканалу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, дзвоніть нам за телефоном редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7-й канал. Побачимось в ефірі. Хай щастить!